Із вищою освітою на рік, із середньою спеціальною на півтора. Першу партію строковиків сьогодні проводжали на Київщині. Цьогоріч таких до війська планують набрати 16 тисяч. Половина піде у ЗСУ, інша – до прикордонників та Нацгвардії. Чи додалось охочих добровільно піти вчитися військової справи, дізнавався наш Іван Гребенюк. 200! 200! Вони другий день як не вдома. Абсолютна більшість цих юнаків з азами військової служби лише починають ознайомлюватися до несинхронності і невпевнених кроків. Командири поки що ставляться з розумінням. Товариші призовники! Як відчуття в строю? Нормально, хочу служити. Це мрія була? Чи... Ну... Що спонукало? Я раніше хотів танкісти піти, але... Це збірний пункт на Київщині, такі є в кожній області. Сюди прибувають призовники, які вже отримали від медкомісії зелене світло. Звідси вирушатимуть за місцем служби. Не стільки хвилюються, скільки одне запитання на всіх – як же там буде? Кажуть, що там щось буде страшне. Нічого страшного не буде. Будемо марширувати, будемо бігати, будемо займатися фіззарядкою. Батьки традиційні і в емоціях. Що зараз відчуваєте? Не знаю. Не. І в пересторогах. Он стоїть її, Ігор, у другому ряду. Кажете, тільки родився, а вже в армії тут. Такий маленький, а тут уже лисий з бородою. Особливості цьогорічного призову. Юнаків до армії відправляють не з 18, а з 20 років. План від держави – набрати понад 16 тисяч новачків. Половина піде до Збройних сил, половина – в інші формування – прикордонну службу чи Нацгвардію. Передусім стоїть питання саме якісної підготовки для здобуття військово-облікових спеціальностей. Поступає надсучасна техніка. Відповідно, ця техніка має обслужуватись професіоналами. Чи побільшало від цього охочих служити? Принаймні, проблем, каже військовий комісар столиці, з виконанням плану немає. Військові комісаріати працюють самостійно та спільно з Національною поліцією щодо розшуку призовників, які ухиляються від призову. Переважно серед призваних юнаки із сільської місцевості. У містах відстрочки через стан здоров'я чи сімейні обставини трапляються частіше. Хочу передати привіт жінці, хай не переживає, через рік вернуся. Ну як, відпустили нормально? Со сльозами, ну, куди дінеться, призвали. Хлопці розмірковують. Повинні бути люди, які готові будуть захищати країну, родину. Та згадують поради від батьків. Своїх не здавати, не видавати, виручати завжди з біди. Вони перші кроки у справжнє доросле чоловіче життя. Варто відзначити, що це вже третій призов після відновлення строкової служби в Україні. Ну і найголовніше, ще не всі батьки знають, хлопці не йдуть в АТО, хлопці йдуть до армії. Залежно від освіти, вища чи середня, юнаки служитимуть від року до півтора. Призов в Україні триватиме до 30 червня. Іван Гребенюк та Геннадій Шульга, Спецкор, 2+2.